парує знеструмно світ. Ріже ніч і губ, і горло на околицях ран. У мід брижить колами помінорно. Грім виблукує з-попід п'ят, татуюючи опіком очі. Град, град, та скільки ж град можна витримати? Скільки? Отче, наче яблука вниз, серця чать розбитися при падінні з насінини живого яйця. Кров виюшується, у піні пробиває, устрім навштик, починаючи пірамідку не у склад, аби швидко в крик з часом наскріб пройти крізь сітку, що розстелена на всю шир, як ковпак над марнотою часу, чить метелик на світло у вир смілих замірів все й одразу.